Всім привіт! Сьогодні уже кінець лютого і на градуснику мінус 8. Та хоча виноградник ще спить під сніговими заметами, підготовка до наступного виноградного сезону у виноградарі уже розпочалась. У клопіткій справі по вирощуванню винограду нам допоможе розібрати свідомий виноградар Прикарпаття, чудова жінка, турботлива дружина та бабуся Мирослава Петрівна Романюк. Вітаю шанувальників виноградної лози. Я Мирослава Романюк, жителька міста Городенки, що на Івано-Франківщині. Захопилась вирощуванням винограду у 2013 році, коли познайомилася з клубом виноградарів Прикарпаття, хоча свої перші кущі посадила ще в 2006 році. Щороку селекціонери пропонують багато новинок. З колегами по клубу стараємось випробувати їх в наших умовах і кращі із них пропонуємо для вирощування нашим краянам, адже метою клубу є популяризація виноградарства на Прикарпатті. Виростити самостійно кущ винограду дуже цікаво. Пропоную подивитися, як починається життя виноградної лози. Можливо, ви скористаєтесь моїм досвідом, і вже у цьому році у вашому садку поселяться кілька кущів винограду. Головною умовою гарного укорінення черенків є правильне збереження лоз. Зберігаю лози 6-9 вічок, зв'язані пучками в щільних поліетиленових мішках в підвалі при температурі 2-5 градусів Цельсія. За таких умов дихання черенків не інтенсивне, волога втрачається слабо і лози зберігають можливість укорінюватись до травня. За 3 доби до закладання кільчеватора виймаю лози з підвалу і ставлю на адаптацію в приміщення з температурою 16-18 градусів. Обгортаю лози вологою тканиною. Кожен пучок підписую ще при заготівлі. В пучку підписую 1-2 лози для перестраховки. Наступного дня нарізую лози на 2- і 3-вічкові черенки. Нижній зріз роблю горизонтально під вузлом з повною діафрагмою. Це вузол, де навпроти листка було гроно чи вусик. Тут найбільший запас пластичних речовин і найкраще будуть утворюватись корінці. Верхній зріз роблю на 2-3 см вище верхнього вічка, похилу в протилежний бік від вічка. Ознакою живої тканини черенка є зелений колір деревини на зрізах. Ставлю черенки на вимочування в дощову воду на 2 доби при кімнатній температурі, зануривши їх на 2/3 висоти. Якщо при здавлюванні верхньої частини черенка на зрізі виступають крапельки води, це свідчить про те, що черенки наситились вологою і готові до укорінення. Ця волога потрібна для розчинення запасного крохмалю і росту калюсу, а кімнатна температура активізує обмін речовин в черенку. За час намочування черенків готую кільчеватор. Він дуже простий. Складається з 2 одинакових за формою пластикових ванночок, але різних за висотою. Вищу ванночку я упаковую ізолом, щоб запобігти тепловтраті при нагріванні у ній води. Установлюю посередині акваріумний нагрівач з виставленою температурою 26 градусів Цельсія і наливаю воду на 2 см вище різниці у висоті між ванночками. На дно другої ставлю 2 сітки і засипаю пропарений кокосовий субстрат шаром в 1,5 см. Це забезпечує наявність повітря, вологи і убезпечує базальні частини черенків від замокання. Встановлюю цю ванночку в попередню і вмикаю акваріумний термонагрівач для прогрівання кільчеватора. Поверхню з кокосом накриваю для кращого прогрівання. Тепер готую контейнери з ПЕТ-пляшок. Обрізую верх і низ пляшки, з однієї сторони закріплюю сітку.
і насипаю сантиметр півтора кокосового субстрату. Готую черенки до закладання в кільчеватор. Верхню частину черенків з вічком парафіную на 5-6 см. Парафін утворює герметичний скафандр. Це затримує вихід пагона на 7-8 днів. Щоб скафандр не обсипався, до парафіну додаю 0,2 частини воску. Занурюю черенок вічком вниз на секунду в парафін і одразу в холодну воду. Закладаю черенки не пучками, тому підписую маркером кожен із них, щоб не було пересорту. Осліплюю нижні вічка. Далі борозную. Борозни роблю гострими ножницями з 3-4 сторін, залежно від товщини черенка, на висоту 2-2,5 см. Для стимуляції коренеутворення використовую Клонекс. Клонекс – потужний стимулятор коренеутворення у формі гелю. Я застосовую його розчин. До 1 мл клонексу додаю 4 мл кип'яченої охолодженої води. Добре перемішую і пензликом наношу на борозни і нижню частину черенка. Очікую 20 хвилин, щоб розчин на черенках підсох, і складаю їх в контейнер. Засипаю контейнер з черенками кокосом. При цьому гарно розподіляю черенки і ущільнюю субстрат. Проливаю водою 38-40 градусів для активізації тканин черенків від гарячої бані. Даю стекти зайвій воді і одразу закладаю наповнений контейнер в кільчеватор. В кільчеваторі температура 23 градуси. В приміщенні – до 8. Різниця температур в 15 градусів сприятлива для укорінення черенків. Залежно від товщини черенків, такий кільчеватор можна розмістити на укорінення від 350 до 400 черенків. Протягом всього 2018 року ми спостерігатимемо крок за кроком за роботою пані Мирослави. Виноградарка розповідатиме нам як і загальновідомі факти, так і ділитиметься власним досвідом, особливостями вирощування виноградної лози на Прикарпатті. Отож, слідкуйте за новими випусками. До зустрічі!